Вітання усім глядачам телеканалу «Київ». Програма «Столиця» в ефірі. І сьогодні говоримо про, звичайно ж, приїзд до України Єнса Столтенберга, про його зустрічі з українськими посадовцями, про ті заяви, які ми почули щодо навіть певного такого натяку українського президента про те, що Україна готова вже розглядати план до членства в НАТО. І Столтенберг сказав, що це буде обговорюватися. Ну і, звичайно, про інші події, зокрема, зачепимо і медичну реформу. Назву наших гостей – це Оксана Корчинська, народний депутат України. Вітаю вас. Чому про медичну реформу? Ви також є заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Ну і Антон Малєєв, політичний експерт. Вітаю і вас. Доброго вечора. Передусім почнемо із цієї гучного візиту до України очільника НАТО. Що це означає для України? Що ми почули? Чи це лише заяви, які забудуться через там, я не знаю, кілька тижнів і десь щезнуть у інформаційному просторі, особливо коли почнуться літні канікули у Верховній Раді, менше буде інформації, і оці всі такі такий припіднятий настрій, він кудись подінеться. Чи все ж таки ми зможемо щось корисне отримати і від НАТО, і отримати, можливо, план до членства з часом? Без сумніву, візит важливий. Без сумніву, співпраця важлива. Не треба тільки переоцінювати, тому що все ж таки перед нами, в першу чергу, людина-дипломат на міжнародній посаді. І тому всі відповіді я, якщо чесно, чекала трошечки більшої його, скажімо, відкритості. Але людина-дипломат, вона повинна на питання, котре не може відповісти чесно, казати загальні фрази. І тому що мене цікавило більше всього, я прийшла в парламент, надіючи, що я почую все ж таки конкретно, коли ми будемо вести безпосередньо переговори з членами країн НАТО про закупівлю зброї, тому що 3 роки ембарго, іде війна, і нас на словах підтримують, нам дають консультативну допомогу, котра дуже часто нашою країною неадекватно використовується, дуже часто нам консультантів дають, котрі, вибачайте, безтолкові просто. І це по-різному буває. Тобто це вичисляється дійсно в великих грошах, їх допомога дуже багато хлопців, наших військовослужбовців на реабілітацію брали, але в той же час, коли беруть реабілітацію, наприклад, там такі країни, як Болгарія або Угорщина, яку реабілітацію для важкопоранених вони нам можуть запропонувати. Це санаторії. А нам треба допомога для важкопоранених, нам потрібна допомога для спінально поранених. І тому ця допомога, вона більше така, такого символічного характеру, хоча для натівців, для їх фондів трастових, вона, звичайно, обраховується в мільйони доларів, євро, без сумніву. Тому, але та допомога, котра нам в першу чергу потрібна була, це дійсно привіт нас на стандарти і безпосередньо можливість, щоб і добитися, щоб країни НАТО хоча б продавали нам за наші гроші якісну зброю, якісну техніку і в тому числі допомагали. Тому що є багато питань, де вони могли б нам допомогти, в тому числі, наприклад, медичним транспортом. Та? Нам потрібна допомога. Нам потрібна допомога ще до сих пір в якісних аптечках, хоча частина країн нам допомагає, Канада і Америка. Нам потрібне, у нас до сих пір, ми багато років у них просимо єдиний санітарний літак, йому 36 років, і він кожні півроку стає на санацію і ламається кожні 2 місяці. Це єдиний санітарний літак на всю Україну. І ми не можемо нормально наших поранених, навіть між госпіталями. Тобто, от така, на жаль, допомога не надходить. Але візит корисний. Дякую. Антон Малєєв, те ж саме питання до вас. Щодо НАТО. Що означає це для нас? І так само в Україні, в Києві, поруч із американським посольством, відкрилося нове представництво. Це вперше було наголошене, що вперше така подія відбувається в країні, яка не є членом НАТО. Варто декілька ще моментів важливих узагальнити, щоб розуміти важливість події, бо так це лише акт дипломатичної волі, він може бути для нас як корисним, так може пройти і взагалі ніяк, просто за півроку зникне навіть згадка про те, що таке було. З чого він може нам бути корисним? Україна недавно пережила кібератаку і НАТО усвідомила, що власне кібератаки від терористичних організацій, навіть від країн, які питають до неї не дуже дружелюбні відчуття, це реальність і це може відбутися, і дуже часто це може бути несподівано. Ніхто не очікував, що це буде, однак це відбулося, і якщо в Україні це
призвело до перенавантаження урядових серверів, то дуже багато країн по всьому світу, спілкуючись з фірмами тут всередині України, зазнали збитків через цю атаку. І НАТО це теж в першу чергу цікавить, бо вони хочуть вони гарантують безпеку, однак не здатні відповідати активно на виклики, поки самі в цих викликах не беруть участь, тому вони намагаються приймати досвід, який би він не був. Дуже вдалий, не дуже вдалий, однак його треба взяти, засвоїти і зрозуміти, як це відбувається. Це з офісом не пов'язано. Це зараз просто про наше це загальні речі, які треба розуміти. Друга важлива, ну, з цим пов'язано те, що Столенберг приїхав. Це не просто так відбулося саме зараз. Не тому, що він був поруч на G20. Ні, не тому, що це було заплановано. А друга річ, і вона теж є, власне, дуже важливою, це розвилка доріг для Порошенка, власне, і питання нового статусу Донбасу. І який цей буде статус, дуже важко сказати, бо є безліч напрямків. РНБО каже, сьогодні одне, завтра інше. І до кінця, як визначить десь по відношенню до окупованих територій, уряд ще до кінця не знає, хоча розуміє, що це має бути мирний шлях. НАТО це також турбує, і безпосередньо він піклується, щоб не розгорівся конфлікт набагато більш глобальніший, який їх зачепить в першу чергу, бо їм треба реагувати на ці події. І третій, мабуть, менш важливий аспект з усіх цих – це попитка самого Порошенка зрозуміти свою ціль на наступні декілька років. Він розумів, що безвіз та євроінтеграція – це є його першочерговими завданням. Та виконавши їх ще посеред свого терміну, він загубив власне ціль і, власне, не знає, як далі підвищити свій рейтинг до виборів. Повернення до Донбасу військовим шляхом для нього занадто рейтингово втратно, хоча, ну, безумовно. Але було б доленосно для нашої країни. Але було б доленосно для нашої країни. Тому він шукає, як визначити наступні цілі для країни так, щоб це була його власне заслугою. І план по інтеграції України в НАТО може бути одним з таких шляхів розвитку. Зрозуміло. Так само вас запитаю про представництво. Все ж таки, Україна була чомусь вибрана серед низки країн, в які відкривають представництво. Воно там поруч із американським посольством, це зрозуміло. Два великих представництва хочуть бути поруч, але тим не менше, це для нас що дає? Не переоцінюйте, будь ласка, ситуацію. Представництво в Росії вже багато років НАТО є, і вони тільки нещодавно там його то періодично закривають, то в них там петиції, то відкривають. Це не треба переоцінювати. НАТО – це все ж таки чиновничий інтернаціонал. Це, на жаль, не оперативно. Орган. Це тоді, коли він створювався, і в першому поколінні людей, котрі створювали, були засновниками НАТО, це був оперативний орган, котрий треба було реагувати на безпеку. Зараз це великий чиновничий інтернаціонал, котрий не може реагувати оперативно, котрим треба мати плани на 2-3 роки вперед, і в тому числі по допомозі, що ми там в 14-му році просили одне, вони нам дали через 2 роки, коли воно вже і потреби у нас зовсім немає. Тому це тут, тобто це просто стратегічний напрямок, котрий нам потрібен для того, щоб захистити свою країну. Хоча члени НАТО не забезпечили нам з вами нашу безпеку, коли ми підписали, як країна незалежна, Будапештський меморандум, і вони в даному разі до сих пір за це не відповідають. До сих пір вони нічим не відповіли. Позитив є маленький в тому, що нарешті хоч трошки стали іноді говорити про те, що Будапештський меморандум був, тому що наші дипломати просто апріорі боялися і, вибачаєте, в памперці їм треба було давати, щоб сказати про Будапештський меморандум. Тобто зараз країні не вистачає дійсно тої еліти, і це, я надіюсь, тільки на фронт і на волонтерів, котра б не боялася взяти на себе відповідальність, котрим було б все одно, чи будуть в них голосувати за них виборці чи ні, вони хочуть лишитися в історії країни як люди, котрі вплинули на доленосність нашої країни, котрі, та, вони, можливо, вибачаєте, дуже багато святих, вони в більшості для себе, це було розчарування, святий Франциск мирав розчарованим, але те, що він заснував і врятував католицьку церкву, це є правда, розумієте? Тому неважливо, коли люди можуть наплювати на свою власну кар'єру заради вищого, заради своєї країни, заради Бога. От зараз нам не вистачає таких фанатів, людей, котрі би... Тому що от я сьогодні вже приводила приклад. Якщо б ми з вами слухали наших експертів під час Майдану, Порошенко ніколи би не став президентом. Цієї Верховної Ради ніколи би не було. Прем'єра Гройсмана ніколи не було. Звичайно, всі майданівці давно би сиділи в тюрмі. Порошенко, скорше всього, був би в уряді Януковича, і в тому числі і половина уряду.
було б там, це було як компроміс, але вони б не були при владі. Тому що їм казали під час Майдану всі міжнародні експерти, ті самі, котрі нам кажуть, дотримуйтесь Мінських угод. Вони казали, ідіть на компроміс. І якщо б не Божа воля і не фанатичних наших людей, це були не владні люди, це були безпосередньо громадські суспільства, активісти. Це було те, що, скажімо, воля народу проявляється в такій доленосній речі. От нам зараз не вистачає людей, фанатів, котрі готові понад усе служити країні, незважаючи на які умови. Котрі не будуть питати, що така-сяка країна, коли іноді послухаєш депутатів, то в них, якщо ви бачаєте, там один священник не доброякісний, то за все вся церква повинна відповідати. Так неможливо, ви бачаєте. Нам цю країну, нам цю батьківщину дав Господь Бог. Наш долг з вами захистити цю країну, незважаючи на те, яка там влада і хто. Тому ще декілька слів по НАТО хотів би сказати. Є дуже важливим той аспект, що НАТО, Україна є одним з стратегічних партнерів, на яке в останні роки виділяється найбільше фінансової допомоги, власне. Бюрократи, вони такі, вони люблять контролювати власні кошти і власні інвестиції. Тому офіс, я думаю, що безпосередньо в Україні його перша задача – це контролювати, куди ж ці гроші діваються. І в країні, недаремно, до речі, Столтенберг зазначив, що Україна є доволі і досить корупційною країною, і що задача депутатів цю корупцію побороти. Тому я не здивуюся, якщо однією з пріоритетних задач цього офісу, це є саме зберегти фінансування, яке дає НАТО, від корупції і все ж таки допомогти спрямувати туди, куди воно в першу чергу потрібно. Угу. Ну, те, що ви розповідали, це нагадує взагалі як приборкання людьми ланцюгової реакції. Трохи переборщиш, воно вибухне, революція буде безкінечною, але якщо правильно навчити людей контролювати політиків і вчасно бити тривогу, то це вийде електроенергія. Прогрес певний. Політиків важко контролювати. Політики – це, ну, скажімо так, вони дійсно середні трошки, вибачайте. Ну, але дивіться, Франція показала приклад, як їм… Жінкам легкої поведінки в разі того, що вони понад усе хочуть голосів. Понад усе. Вони будуть вам говорити все, що завгодно на камеру, тільки що сподобається, і щоб обманути глядача, і щоб він черговий раз пішов, повірив, проголосував. Це, на жаль, ситуація не в Україні, це по всьому світу така ситуація. Але Україна зараз, от Господь Бог дав нам шанс. Ми очищаємося через важкі процеси, через революцію, через війну. Ми з вами зараз справді бачимо героїв. Справді для нас, я надію, що все ж таки для людей, котрі бачать екран, зараз не футболісти і їх дружини номер один герої в нашій країні і співуни, а все ж таки ті люди, котрі віддають безпосередньо своє життя за батьківщину. Це саме святе. Те, що зараз, в тому числі, парламент завтра відкриваючу сесію, черговий раз не встане, як три роки він це не робить, і не вшанує пам'ять тих хлопців, котрі загинули за цей час, що не було сесій, це є зрада. Це є особиста відповідальність Парубія, котрий блокує всі рішення комітету і депутатів. 115 чоловік підписали за те, щоб це робити. І нагадувати кожен раз кожному депутату, що ви в воюючій країні. Що сьогодні, поки ти сидиш в парламенті, там хлопчина або дівчина, молода або немолода, віддає своє життя за святе. І тому от ця мобілізація країни навколо війни, котру треба перестати називати АТО, і тому оця спроба зараз нам черговий раз якийсь сурогат запропонувати в виді закону по деінтеграції, нам треба закон про деокупацію територій, а нам пропонують з вами деінтеграцію. Чергова якась такий компроміс, котрий буде називатися не АТО, яким-небудь особливим положенням, замість того, щоб ввести в цих областях військове положення. І це воно потрібне військове положення. Замість того, щоб об'єднати всю країну зараз навколо перемоги, добитися цієї перемоги, звільнити свої території. І тому що, як це не парадоксально, в історії людства завжди, от на війнах народжувалась справжня аристократія. В зв'язку з тим, що хлопці втрачають саме найдорожче і своїх побратимів, коли вони бачать, вони повертаються акцентуйованими на справедливість. Не треба вибирати на виборах чергових бізнесменів і чергових начальників. Треба вибирати героїв реальних, атошників, волонтерів, тих людей, котрі боролися за ваші права. Треба вибирати з пацієнтських спільнот. Треба вибирати з того суспільства, котре готове за вас боротися. Не на словах, коли розповідають вам, що от чергова перемога уряду, і в цьому зараз всі фракції кажуть, що це наша перемога. Це слова, за цим нічого не стоїть. Вірити треба тільки діям, безпосередньо.
Ще хочу запитати про навчання військові, які зараз відбуваються в Одесі. Сібриз, вони відкрилися. Раніше це була дуже помпезна така подія. Інколи це було із залученням певної авіатехніки, літаків. Інколи ці літаки падали або частини від них, і це прикро. Але тим не менше, зараз що це означає для України так само? Чи приділяється їм якась увага, чи звертає на це хтось увагу, і чи ми бачимо там якийсь розвиток певний? Бо поки що ми просимо про зброю. Я так розумію. Ну, є два напрямки. Перш за все ж таки в Україні сьогодні війна, і військові навчання – це лише на сьогоднішній день підготовка до неминучих сценаріїв, які можуть розвиватися, які можуть і не розвиватися. Два містралі колись, які продали Єгипту, а мали продати Росії, вони були необхідні Росії для того, щоб взяти штурмом Одесу, і це неодноразово, на цьому неодноразово генеральний штаб наголошував. Якби ці містралі були, безумовно, ми б зараз мали б ще один фронт, причому з моря. Тому навчання ці присвячені в першу чергу тому, щоб навчити все ж таки Збройні Сили України оперативно реагувати і на морські виклики теж. Це теж лінія фронту, і поки вона гола, Крим в руках нашого супротивника, то це може бути одним з напрямків нападу. Я трошки вас прискорю, у нас ще є телефонний дзвінок, і ми його одразу приймемо. Все ж таки, там вчаться зараз, на вашу думку, чи просто вчаться. Катаються на кораблях? Безумовно, вчаться. Це вчаться. Не те, що було 4 роки назад. На сьогодні сьогоднішній день будь-яка спроба покатати просто так солдатиків на корабликах призвела б до того, що половину генерального штабу звільнив особисто Порошенко і не може допустити собі таких репутаційних втрат, коли люди це побачать. Чудово. Просто фізично. Приймаємо телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. На жаль, ви помиляєтеся. Ну, на жаль, можемо перевірити. Добрий вечір. Вибачте, я дуже добре вас слідкую за і дуже мені подобається. Ця пані, котра, вона дійсно патріот нашої держави і так далі. Я дуже згідний з тим, що треба захищати наших, що хлопці, які захищають нас там, то треба. Але я вам що хочу сказати про депутатську недоторканність. Невже не можна на цей період зняти депутатську недоторканність? І ви зразу корупція устраниться і не треба нічого робити. А потім, коли корупції не стане, то тоді можна і дати їм які-то повномочення недоторканності. До нас приїжджають люди з Європи і кажуть, ми вам допоможемо. Корупцію устраніть, устраняйте корупцію. Я дуже вас прошу. Оце так треба робити. Абсолютно справедливо, але щоб ви знали чесно, вам всі будуть кандидати завжди, всі партії казати, що в наступному парламенті вони всі будуть завжди за зняття недоторканності, але є факт. Факт той, що більшість парламент йдуть саме за ці недоторканності, тому що більшість в парламенті – це бізнесмени. Вони просто продовжують свій бізнес, це у них як парламент, як бізнес-форум, вибачайте. Це виглядає як агора в Греції, щоб ви розуміли, але не як сенат римський. Тому і вони будуть вам казати, що вони всі за зняття. От завтра ви побачите по голосуванню, як вони будуть голосувати за своїх колег, котрі вони з солідарності просто не будуть голосувати, щоб потім за них хтось не проголосував. Без сумніву, на жаль, коли я прийшла перший раз в парламент оці 2 роки тому, я була переконана, що все ж таки там було майданівців, багато було комбатантів, і я думала, що нам потрібно недоторканність, щоб боротися проти мафії, проти корупціонерів. Зараз я змінила категорично думку. Зараз треба знімати з всіх недоторканність. З президента, з його кабміна і із депутатів. Без сумніву. Тому що, на жаль, поки той парламент, по котрий ми з вами мріємо, щоб був він громадський, дійсно захищав все ж таки нарід України, поки, на жаль, у нас такое неможливо, тому що перемагають на виборах гроші. І люди спочатку вибирають, потім зневажають. Це, до речі, на жаль, наша така українська риса. Нам треба з вами виправляти цю рису. І тому, а те, що треба знімати, без сумніву. І отут, от ви дивіться, от, будь ласка, хоча б по одному принципу. Я звертаюся зараз до народу України. Хоча б, от подивіться, хто буде голосувати проти недоторканності. І ви потім будете розуміти, коли вам на виборах черговий раз будуть вас обманювати, казати, що от ви підтримуєте нашу фракцію, ми прийдемо, політичну силу, обов'язково ми знімемо. Ви вірите по тій частині людей, котрі це робила. Тому що насправді це все тільки слова.
А це дійсно нам потрібно зробити. І на даний момент, поки країна воює, і поки країна не стала, і ми не переконані з вами в тому, що це дійсно люди честі в парламенті, на цьому парламенті дуже мало людей честі в тому числі, треба це робити, треба знімати недоторканність. Але зі всіх, в тому числі з уряду і з президента. І з прокурорів, і з суддів. І з всіх чиновників. І з прокурорів, да, зі всього чиновничого апарату. Дай Боже, це єдина, щоб ви розуміли, це єдина дійсна можливість боротися з корупцією, це тотальна зміна суддів, прокурорів і тотальна зняття недоторканності зі всього чиновничого апарату. Не може бути святих коров в країні, котра воює і бореться за свою незалежність. Дай Боже, щоб воно так і відбулося. Ще одна тема. Україні запровадять на кордоні біометричний контроль для іноземців. Про це сказали в РНБО. І сьогодні також президент, якщо я не помиляюся, говорив про те, що необхідно біометричний контроль запровадити для всіх, хто в'їжджає, виїжджає з України. Таким чином ми, принаймні, зможемо це порахувати. В РНБО обіцяють, що до першого, з нового року, грубо кажучи, до 1 січня, мають встигнути забезпечити необхідним обладнанням для того, щоб ця функція запрацювала для іноземців. Ну, а як там вже буде з усіма громадянами, побачимо. Насправді, Україна готова до цього, і чому це було ще не зроблено? Як ви це оцінюєте? Ну, перш за все, це один з напрямків, які прямо вимагала Європа свого часу, і вона продовжувала вимагати, хоч і менш замітно, останні 2-3 місяці, однак ми шукали РНБО шукав шлях, як це зробити, як це правильно зробити, в першу чергу. І навіть тут видно дві протилежності, бо президент раптом каже про те, що для всіх громадян треба біометрично перевіряти, а вже Парубій каже, що тільки про Турчинів. Я так розумію, що вони почали з росіян. Турчинів каже тільки за росіян. Ні, тут своя специфіка, хто на що націлений. І якщо Європа націлена в цілому на захист своїй, і президент більш з нею спілкується, більш в цьому впевнений, то Турчинов бачить тільки захист України від східного агресора, і тому його більше росіяни цікавлять. Однак, я думаю, що розпочинається це з росіян, а закінчиться це реєстром повністю для всіх громадян, що в'їжджають в Україну чи виїжджають від тих країн, з якими в нас немає спеціальних договорів, по типу того, що є безвіз для європейців з нами. А що робити із цим російською заявою, що вони будуть видавати свої паспорти тим, хто буде публічно зрікатися українського громадянства? Це на щось вплине взагалі? Популізм. Це, щоб ви розуміли, країна-агресор, наш ворог, Росія, вже кілька років громадян України впускає в країну тільки виключно після того, як сфотографує і всі ці біометричні дані. Вже кілька років. Ми до сих пір навіть зеркально не спромоглися він відповісти. Ми не спромоглися розірвати з ними дипломатичні стосунки, показати всьому світу, що з нами воюють, що у нас не конфлікт внутрішній, а що у нас війна, з нами воює Росія. Не розірвався дипломатичні стосунки. Ми зараз в черговий раз робимо симуляцію, ми заміняємо безвізовий режим з Росією, котрий треба було, і вже частина була готова парламентарів, в тому числі Народний фронт казав, що вони готові. Зараз вони різко дали всі назад і йдуть на чергові компроміси. Так от, шановні народні депутати, з сатаною не можна йти на компроміси. Неможливо бути одночасно і з Богом, і з сатаною. Або ви, в даному разі, на боці Бога, і це тільки так можна. А так казати, що ви будете одночасно з Богом, сатаною, ні до чого не призведе. Призведе до поразки. Тому ніяких симуляцій не повинно бути. Ми зараз з вами мову ведемо про саме святе. Про ту країну, котру нам дав Господь Бог. Ми захищаємо її. І тому, ще раз повторюю, нам треба зараз менше думати про виборців, про майбутні вибори, про те, проголосують чи не проголосують. Це неважливо. Нам треба врятувати нашу країну, нам треба зупинити війну, нам треба звільнити наші території, повернути наші кордони і відбудувати. І та аристократія, котра буде відбудовувати нашу країну, це буде аристократія, котра показала себе на війні, котра показала себе громадські активісти, волонтери. Це краща частина суспільства, котра нам війна подарувала. І ці люди не будуть уже, я думаю, в більшості частині купуватися на гречку, купуватися на якісь преференції, тому що те, що вони втратили саме святе своїх побратимів, своє здоров'я, це як якраз те, що їм не дасть можливості йти на ці страшні компроміси, котрі йдуть наші сьогодні чиновники, в тому числі і депутати, в тому числі і міністри, і, на жаль, президент. Зараз якраз і спитаємо у наших глядачів, якщо є дзвіночок. Алло, добрий вечір. Алло? Так, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Що ви хочете запитати? Я б хотіла задати таке питання. Чого нас весь час дурять? Наше керівництво.
Так, казали, що буде недоторкність знята, це не зроблено. Казали, що буде об'явлено відкриті списки, це теж не робиться. ЦВК вже не перебирається, Бог знає, скільки років. Тепер чого не робить перепис населення? Від цього залежить кількість депутатів в парламенті. Чого ми повинні кормити дармоїдів? Дякую. Коротко і лаконічно. Все дуже просто. Це терпімість народу. Терпімість. От і тільки за того, що вони міряють оцей соціальну напругу і бачать, що народ не готовий до ніяких радикальних змін, що більшість народу вже готова, на жаль, до якоїсь капітуляції, що мир понад усе неважливо, яким чином, навіть через втрату якоїсь частини незалежності або території. І тому саме тому, що вони це відчувають і бачать, що народ не готовий боротися за свої права, за відсутність. У нас, на жаль, з вами революція тільки народила одне. У нас є громадське суспільство, котре проявляє активність, і тільки на нього зважають. Якщо б громадське суспільство не реагувало, не пішло блокувати території, де процвітала контрабас, де у нас вже офіційно торгували, вибачте, з окупованим територіям, з окупантом продавали їм, або, скажімо, обмінювали на електроенергію, воду, і їм давали вже все, що їм, в тому числі, для снарядів потрібно. Якщо б це громадські активісти і добровольці не зробили, до сих пір би у нас би процвітала з вами ця офіційний юридичний контрабас і торгівля з ворогом, і ми би з вами годували своїми грошима ворога, котрий нас стріляє в наших хлопців і наших дівчат. Ну так, а тому, зараз це відбудеться? Саме тому зараз все, що відбувається, це тільки тому, що вони відчувають, що народ готовий далі терпіти, готовий у народу зараз відчуття, що нічого. От бачите, от революція була і так, нічого. Він же ж не готовий терпіти. От нам дзвонять постійно, говорять, що не готові. Ні, коли вам дзвонять і кажуть, між тим, що люди виходять до кабмінів, до рад, до обласних рад, до районних і добиваються своїх захисту своїх інтересів, це і різниця. Будь ласка, не втрачайте, не займайтеся тільки розмовами. Треба багато об'єднуватися. Об'єднуйтесь в пацієнтські спільноти, в громадські спільноти. Добивайтеся захисту своїх інтересів або прав тих громадян, котрих ви в даному разі хочете захистити. Потрібна громадська активність. Ми зараз з вами ще до сих пір, слава Богу, після революції громадське суспільство, на котре реагують. Повірте, ще от я була на днях на фронті, вибачайте, цей випадок для мене показовий. Я була якраз спала на бойовій частині, а волонтер з Дніпропетровська написав на Фейсбуці про частину, котра 30 кілометрів від бойового зіткнення, які там безпреділи відбуваються з харчуванням, забезпеченням. Туди наїхала, це була ніч, туди наїхала всі, командуючі АТО, командуючі сектора, начмєди всі. Всі рінулись цю частину тільки тому, що Муженка прочитав пост волонтера. От що, будь ласка, хлопці і дівчата, хоча б так допомагайте. Нехай у вас буде зв'язок хоча б в тому числі з фронтами або з цими спільнотами, котрим потрібен зараз наш захист по це. Розповідайте про це. Нехай все ж таки чиновники і начальства це чують, вони це читають, хоча б так. Це ще раз доводить, що громадське суспільство є, що воно впливає отаким чином. А у нас тут якраз ви ж представник громадської організації? Ні. Я представник багатьох організацій, в тому числі і політичних партій, але варто сказати не про це. Треба розуміти декілька речей, і вони, на жаль, фундаментальні в цьому питанні. Дуже правильно було сказано, що треба об'єднуватися і самоорганізовуватися на місцях. Це перший крок, щоб тебе не обдурять, якщо ти в цьому будеш просто розбиратися і виявляти власний інтерес, що тебе в першу чергу цікавить. Коли ми кажемо про депутатську недоторканність, то вона цікавить частину суспільства, однак вона також цікавить ту частину суспільства, яка хоче її за собою залишити. На жаль, це факт. І це ті депутати, які прийшли займатися туди бізнесу, які тікають туди від переслідування ГПУ, які тікають туди з різних інших обставин. Мені здається, що це не тільки так. От, наприклад, можна договорити, звернули, будь ласка, у вас значечок тут є, там щось написано. Там сила людей. Сила людей. Да. Це політична організація? Це політична партія. От коли політична організація, я просто пам'ятаю ще при революції попередній. Ви теж будете казати, що ви за зняття недоторканності? Вони кардинально чомусь міняються. Я з вами питаннями займаюся. Я ще раз хочу договорити одну просту банальну річ, що в першу чергу, поки не буде досягнутий консенсус в парламенті з приводу цього, бо сказати, що ми за зняття недоторканності дійсно зробити на зустріч цьому якийсь крок, наприклад, завтра взяти і зняти всіх шести недоторканність. Це ж дві великі різниці. Якщо завтра з них всіх шести знімуть, то парламент сам по собі вже готовий до цього. Якщо не знімуть, то така наша доля боротися з цим знімуть, і обрати але інше. Я не зовсім готовий погодитись, що парламент готовий. Однак, давайте подумаємо, що зняти
зняти галочки. Недоторканність тим, хто самі там сидять, це занадто важкий процес. Можливо, нас очікує конституційна зміна для того, щоб це змінити хоч якимось чином. Можливо, нам треба навпаки прискорити зміну еліт в самому парламенті, коли вибори не раз в 4 роки, як того дуже бажає Порошенко, а ще краще раз в 10 років, то він тоді подовше посидить, а коли зміни парламенту раз в рік. Уявіть цикл, коли будуть зміни. Не на державний бюджет. Дорого. За бюджет партії тоді. Тому що мало того, що у нас не вистачає, вибачайте, я ж ще, санітарної техніки на фронті, гелікоптерів. А у нас ще партіям видають бюджет для самопіару. Класно влаштувалися партії. І за рахунок бюджету робити вибори. Це якщо, вибачайте, шановні майбутні політики, поза як я переконаний, що ви будете політиком, якщо б це ви робили за рахунок своїх партійних кас і робили вибори за рахунок партійних кас, тоді будь ласка. Скажіть, а коли ви робите ласка, це ви за рахуєте копійки, зважаючи на долю України чи ні? Якщо ні, то тоді давайте поговоримо. Я зважаю на долю України майбутню. Мені здається, що це вже якщо казати як політик, бо я тут не представлений, на жаль, як політик, а як громадський експерт. Я вам кажу як експерт, що якщо Україна дійсно хоче зняти депутатську недоторканність, треба прискорити зміну еліт. Зміна еліт допоможе зняти, бо прийдуть більш свідомі люди, такі як ви, громадські активісти, такі як ви, волонтери. Вони знімуть. Однак, чи доцільно це зараз? Дивіться, ось в чому питання. Безумно, якщо нам здалося з вами змінити виборчий закон зараз, перше, да. Те, що обіцяли, те, що не роблять відкриті списки. І ЦВК склад. Якщо нам вдалося з вами реально, не на словах, як всі депутати кажуть, всі кажуть про те, що треба зменшити. Так, треба зменшити парламент, оцей колхоз, вибачте, в 400 осіб неможливо зібрати. Я ніколи не бачила до сих пір за 2,5 роки є депутати, котрих я перший раз бачу в залі, коли є питання, котрі владі треба, порішати. І я перший раз бачу, я думаю, боже, це не може бути депутат, він в залі. Я його ніколи не бачила за 2,5 роки, і тут він з'являється. І це до сих пір, це 2,5 роки. Тобто, само собою, там не повинно бути цього колхозу. Але у нас немає шансів з вами змінити, тому що до сих пір закони, котрі потрапляють в зал, вони є вибіркові. До сих пір, в тому числі, Парубій, котрий був, символ революції, котрий був засновник самооборони, зараз до сих пір порушує те, що хоча б вимогу вшановувати пам'ять наших героїв, котрі загинули на війні. Мене він не символ революції, для мене герої, які загинули. В даному разі я кажу, що для людей. Я кажу не про нас з вами, навіть хто символ. Навіть для всіх Небесна Сотня найбільший. Я кажу про хлопців. І тим не менш, навіть ці люди змінилися. І ви зараз повірите в те, що вони проголосують проти себе, проти своїх ігор, проти того, щоб вони дорвалися черговий раз, ще раз до корита і будуть обіцяти все, що завгодно. Я вам кажу, що ви мали би рацію, якщо б у нас було з вами ідеальне суспільство. А так, у нас з вами або як грецький варіант, коли підкидувалися монети і жеребкуванням, і було це, або так, як у нас відбувається зараз, що просто, купуються голоси тою кількістю ефіра, котрі закупили на офіційні гроші, котрі, на жаль, держава видала на політичну діяльність партіям, і на оці тіньові гроші, на жаль, поки ця модель не працює. Модель працює одна – громадського тиску. Це саме єдине, тому що треба нас на місцях врятує. Об'єднуватися і створювати місцеве самоврядування. Дійсно ефективне, яке породить нову еліту, яка і змінить все, вибачте, все це кодло, яке засіло в Верховній Раді. Мені болить не менше за вас, але вихід один. Або ми прискорюємо процес народження нових політичних еліт, як ви кажете, або нам доведеться миритися з певними непопулярними кроками, які там відбуваються. Дякую вам. Дуже цікава бесіда. Наш час в ефірі, на жаль, вичерпано. Нагадую, у нас Оксана Корчинська, народний депутат України, була в студії. Дякую. І Антон Малеєв, політичний експерт. До зустрічі. Не перемикайте. Програма «Столиця» повернеться за кілька хвилин після реклами.